Полковник міліції Василь Фелик – новий керівник прикарпатських правоохоронців. Досі був главою слідчого управління обласного УМВС. Його попередника на посаді генерал-майора міліції Олега Сало призначено головою Львівської області. Відрекомендувати щойно призначеного міліцейського очільника приїхав заступник міністра внутрішніх справ. Міліція Прикарпаття не підведе, розуміючи те, що, перш за все, ми розуміємо, що за нами стоять долі людей, і ми, перш за все, працюємо для них, а не вони для нас. У президії нові обличчя – голова ОДА Василь Чуднов, новий прокурор області, обласні керівники управлінь СБУ, Міндоходів та інші посадовці. У залі – керівники районних міліцейських підрозділів УМВС. Ні в кого нема сумнівів, що багато в чому залежить від вас, наскільки комфортне і безпечне життя буде в нашому рідному краї. Наскільки наша область буде приваблива для іноземного інвестора чи для іноземного туриста. І тому звертаюсь до вас, щоб ми були колегами, щоб ми працювали на благо нашого краю, всього українського народу. Новий керівник обласної міліції обіцяє подбати про матеріально-технічне переоснащення, продовжити соціальні проекти «Юний міліціонер» та «Дитячі відбитки». Задля ефективної роботи правоохоронців буде реалізовано програми «Камери відеоспостереження на автомагістралях», «Будиночки шерифа» та «Профілактика злочинності на Прикарпатті». Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на Вежі.